Миколаєві презентують проєкт «Сімейні радники». А також у Чорноморському університеті відкрилась персональна виставка Гани Стефановської. Докладніше про це далі в студії Валентина Гурова. Новини на телеканалі «Миколаїв». Вітаю! У рамках підготовки до запровадження роботи мобільної групи з реагування на випадки вчинення домашнього насильства Поліна, впродовж тижня чергова група поліцейських Миколаївщини на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ пройшла п'ятиденний тренінг. Учасники тренінгу, серед яких були дільничні офіцери, поліції, інспектори ювенальної превенції та патрульні поліцейські, розглянули особливості застосування нового законодавства щодо попередження домашнього насильства, психологічні аспекти такого насильства, а також вчилися надавати допомогу постраждалим особам та обговорили питання профілактики протиправних дій у сімейному середовищі. По завершенню тренінгу усі учасники отримали сертифікати про проходження навчання. А сьогодні у 10-й у Миколаєві відбудеться презентація проєкту «Сімейні радники» – спільна ініціатива Мін'юсту, системи безоплатної правової допомоги та громадськості. Місце проведення – другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Під час заходу будуть представлені сімейні радники, представники громадськості, до яких є довіра в соціальних групах, і які зможуть оперативно надавати інформацію щодо шляхів вирішення проблем громадян з питань виплати аліментів, захисту від домашнього насильства, батьківських прав та інших. Детальніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. У виставковій залі Миколаївського Чорноморського університету імені Петра Могили відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Гани Стефановської. Представлено 35 робіт. Всі вони написані у період з 2016 по 2018 рік. На картинах зображені мальовничі куточки України та Миколаївщини, зокрема. Це Карпати, Мегія, Кінбурська коса. Основний сюжет – це околиці Миколаєва, де головними героями виступають польові квіти та трави. Мені хотілося у своїх роботах показати красу нашого краю та донести до глядача. Художник Леонід Ященко спостерігає за творчістю Гани Стефановської вже 8 років. Каже, за цей час роботи змінилися. У неї, звісно, спостерігається дуже багато такого, на мій погляд, реалістичних творів, де вона чудово відтворює природу Миколаївщини, її пруди, кінбурнську косу, квіти. Але зараз вже намітилась у неї тенденція до пошуку. Ось ми бачимо і абстрактні роботи, напівабстрактні роботи. Студентка Сніжана Михайліченко сьогодні вперше побачила роботи Гани Стефановської, але вже має улюблену картину. Я вирішила відвідати виставку, тому що мені дуже подобається мистецтво. Я навіть ходжу в Могилянці до драматичного гуртку. Взагалі мистецтво полюбляю, і театральне, танці, і живопис. Таке ось мені подобається. Мені сподобалась ось ця робота, вона дуже гарна. Прямо зображує мій внутрішній світ. Все таке спокійне та гарне. Експонуватиметься виставка у виставковій залі Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до зустрічі о 13:30. На все добре.